Машина до гори колесами, водій у лікарні. Напередодні в Черкасах сталося вражаюче ДТП. На площі 700-річчя перекинувся вантажний газ. Його кермувальник зухвало підрізав сусіднє авто. Як наслідок, перший наїхав на бордюр та перевернувся. Більше водій-винуватець виявився із ознаками алкогольного сп'яніння. Через зіткнення та автотрощу чоловіка госпіталізували із черепно-мозковою травмою, струсом та забоями. На місці аварії ж працювали слідчі і рятувальники, оскільки у вантажівки відірвало газовий балон. Надзвичайники змили пальне із дороги та розчистили шлях від залишків автотрощі.